Все, я думаю, почалося з того, що на території населеного пункту підприємців виготовлений проєкт розчистки русла річки Тереса, який виготовлявся без погодження відповідного органу місцевого самоврядування. І по даному проєкту в один момент почали возитися графіки. Люди збунтувалися, відповідно, прийшли до сільської ради, прийшли до мене, що на яких підставах там масово возиться піщано-гравійна суміш з річки Тереса. Відповідно, була скликана сесія, і на сесії було прийнято рішення щодо заборони вивозу піщано-гравійної суміші з річки Тереса. Проект пройшов усі погодження, проект пройшов усі експертизи, проект був затверджений в Києві, і він є на даний момент в селі Вільхівці єдиним існуючим законним проектом. Громада проти проекту. В зв'язку з цим ми взяли всі сторони, які погоджували цей проект. Всі сторони погоджували цей проект. Погодження проекту відбувалося, погоджували проект Рибники, екологи, вони мають свої висновки в проекті. Погоджувала Тячівська райдержадміністрація, тому що проект знаходиться за межами сільської ради. Тому що їздять по дорогах, да? Так, що комунальної власності. Краще, щоб погоджений було з громадою. Я думаю, що ми до зараз цього року, весною, зараз літом проведені поточні ремонти доріг комунальної власності. Практично всієї дороги, яка знаходиться, з якої їздять машини. Як ви думаєте, що з тими дорогами буде, після того, як будуть їздити так масово машини з піщаного гравію? Дороги, ви сказали, були поганого. Коли і кого? В цьому місці зроблені? Ви кажете, що машини будуть їздити. Ви, напевно, знаєте, що вони будуть їздити по тим дорогам? Вони ж погано їздять по машинам. Вони не їздять по тим дорогам? Їздять. На даний час вони беруть із нижнього. На сьогодні. Ну, мали би їздити, правильно? Мали би їздити. Мали би їздити. Дати не будуть. Їздили. Я думаю, що Василь Андрійович і Іван Степанович це могли би зробити на них навіть почав, щоб закріпити це з одної з другої сторони печатками, що раз там на 10 днів чи раз у місяць перевіряєте, де треба підсипати, комісійно зробили. Тим більше, що він сам зацікавлений, що в нього будуть хороші дороги, поки він це виконує. Я не спеціаліст, я не знаю, але якщо йде розчистка русла, значить це має бути розчистка, суцільна розчистка з вивезенням всього. Має бути на метр, 2 метри, 3 метри, не знаю. Я не спеціаліст, я проєктант. Але має бути, де є щебінь, там взяв, висіяв, лишив, вивіз то, що треба. Поперечку 4, що було ясно. Секундочку, лише Іван Сергійович, стосовно підприємця, акт обстеження, я даю вам слово, що буде направлений цієї комісії, все, що нашої сторони стосується з сторони МОВГ, буде направлений підприємцям ініціативній групі, з нашими приписами, що повинно, як виконуватися. Ви цей акт отримаєте. То, що такий же получить. Ви мені вже відповідали один раз, що припинено роботи, бо є грубі порушення. Були порушення, а правильно. А коли ви пішли на дамбу, що ви повинні приїхати, були комісія, то чого ви нас не покликали? А ви прийшли тихенько, закрутилися, то що я кажу, дзвоню до Богдана, де ви? Ми вже поїхали, а де ви? Ви і не були там, того, що сліди від машини, від велика яма, вода є. Вони на дамбу навіть приїжджали, надіюсь. Коли почали проєкт робити, ми зайшли в ДСУ до начальника дорожнику, значить, ми договорилися, аби камінь забирали подряд. Заїхали їхні трактори фронтальним погрузчиком, їх це буде таке зробили, як аеродром. І зразу було поднятий, і бунт був піднятий, і нам не дали робити. І чоловік відказав на трубах. Було таке. А то там по технології було, було так не дали робити. Люди се збунтували, чого? А чого? А чого не зібрати людини, пояснити все, я так буду робити, чого? Коли починається робити проєкт, перший раз треба йти до людей. Треба було людей просити. Тут не стоїть питання технології, не технології. Стоїть питання не дати робити, і все. Я так розумію. Так. Це питання стоїть не дати одному Чонкові, а другому дати. Ні, бо неправильно. Регіону виконується політичний заказ. Так. Політичні дебати ми оберемо. Так, політика тут. Але як вас я надаю, що таке? Тебе є якісь пропозиції, ті, куди ти раніше озвучив? Скажіть мені, чого, коли приїжджає міліція, в області трактор лишає, шофер тіче.
Чого? Якщо законний якщо є законний проєкт, якщо законно, слушай, не робити. Чого тікає? Чого тікає? Ні, пані, зараз то покаже. Неправда, нікого не грозить. Як а Деся вже не. Бо то грозить то пустила. А Деся на ній тільки. Вчора можна сказати, і мені Деся дів. Ну чого? Чого? Ні, це справедливість, Саша. Чого машина на вторій площадці? Чого сітка тебе вже не. Так легко неправильно робив. А це не знає, що тікає. Та ще не правда. Оцінювати дії правоохоронних органів ми не будемо. Да. Вони за то будуть, якщо вони правомочно зробили це добре, якщо неправомочно, як громадянин України він має право звертатися в суд, якщо виясниться, що вони неправомочно це зробили, вони за то будуть відповідати, це їхні проблеми. Ваше рішення, ви приймаєте зупинити від вашої відповідальності. Ви даєте ініціативна група, депутати сільської ради, органи місцевого самоврядування, давайте нам офіційне звернення, що ви берете всю відповідальність на себе за наслідки осінньо-весняного паводка. Все, проект буде зупинений. Сергій Степанович, а де тоді водна служба? От тут представники з водного, ви начальник, так? Де, за що ви відповідаєте? Якщо ви не відповідаєте за дамбу, прийде осінь, вас там вода змиє, то нікого не цікавить. А я вам ще раз скажу, що... тепер я розумію ваше питання. Вислухайте ви мене, вислухайте мене. Наверху, де треба саму велику проблему устраняти наверху, тот остров не забирається, береться лише гравійно, піщана суміш там, де є вигода, де сітка сіється. Кажіть ви мені таке, відповіть мені на це питання. То є правильно? Коли приїжджає служба 102, вони тікають, коли від'їжджають, вони обратно грузять. Розумієте, ми не маленькі діти, бо нам бігати по дамбах. Ми потерпіли пауку. Я за це не можу відповідати, що вони роблять. Я вам відповім на те, що ви задали питання, чим займається управління водного господарства. Ви по положенню знаєте, що це є структура Держводагентства України, яка підпорядковується Міністерству екології. Це перше. По-друге, це є 100% бюджетна організація. 100%. У нас нема тільки фінансування йде з бюджету. Чого не починали з села? Треба було прийти, зібрати сільські збори і казати. Ні, треба до нього прощати. Треба було зібрати громаду і казати, люди добрі, я хочу вам зробити добре. Значити були з села. Ми попутили. Ми попутили. А ти нас вийшов. А ми це обідали, що ми вийшли. Так, обідали. Тому що люди не розуміють, що хочуть зробити. Чого ми це обідали? 70 людей живі по... А ти мені 200 зашли. Не ми це обідали. Тепер чуєте, що хочуть. Ми це обідали, ви нас ще... Ну, тепер це ви, що хочуть. Тепер можеш рішити. Тепер вирішаємо. Тут починається з верхнього острова, робіть там переход, чи йдете вже через ту річку, вам все одно. Убирайте тут проблеми. Я буду і пісні, все в житті починається. Аналітичний процес говорить, ви його женете на верхній, а по технології він має робити зніж. У мене бачення одно. Коли громада дасть добро, я не заперечую. І требую того, щоб будеться виконувати згідно проєкту. Не так, як це виконує нинішній день. Згідно проєкту, всі знаєте, що це робить на сьогоднішній день. Нормально. Будеться робити згідно проєкту. Буде громада згідна з тим, буде видно, що робиться згідно проєкту. Не просто так возяться машини, продаються наліво-направо, збираються гроші, як це починало, да, за кожною машиною. Визначена сума. Рекламний і на ріці не сіяти. Є проєкти, що мають бути площадки для водогосподарювання, для власного будування. Площадки ні води, поки що не видно ні на луку, площадки це не обважить, піщана гравійна сума. Обважиться прямо з річки сіється, продається. У середині двора було на території Ворожати. Начали йому угрожати, що то ж, ми там не знаємо, що... Василь Андрійович, хто почав угрожати? Неправда. Ніхто йому не угрожав. Люди. Люди, я знаю, що він заводить дорогу. Я не маю ні проти тебе, ні проти людей. Люди вкажуть, що згідні з тобою. Я не маю ні проти, проєкт добрий. Сьогодні ти вже трьох говорив. Задум ти добрий. Сьогодні трьох ми говорили. Але ж треба його виконувати. Слухайте, люди добрі, та ми за то, щоб був порядок у селі, ми за. Ну він нам не мішає, просто не робить по проєкту все. Ми так натерпілися від того паводку, що ми не забудемо докажити. Не виконав проєкт, той термін, який тут заложено, або хоча б не виконав його на 70%, далі в цьому місці роботи ніхто виконувати не буде.